Привіт! Я дуже люблю сов. Вдома в мене є велика іграшкова совинна родина. Ми з сестричкою Уляшею частенько з ними граємось. Нещодавно я багато цікавого дізналася про сов. І зараз вам розповім про це. Сови – розумні та товариські птахи. Звісно, коли їм нічого не загрожує. А ухає, тобто кричить вона для того, щоб злякати здобич. І як побачить, вона тікає, її впіймати. А ще сови не може рухати оком, а саме його білою частинкою. Для того, щоб бачити навкруги, вона вимушена крутити головою. У них великі і розумні, як мені здається, очі. Недарма в мультиках саме сови всіх почають і навчають. А ще в казковому світі сова приносить листи своїм господарям. Наприклад, у юного чарівника Гаррі Поттера була полярна біла сова, яку звали Гедвіга. А ви знали, що вдень сови сидять нерухомо і можуть підпустити до себе близько, щоб не привернути і увагу інших птахів? А ось коли сова перелетить або поворухнеться, її одразу помічають дрібні птахи і піднімають переполох. А це може привернути увагу великих птахів, небезпечних для сов. Сови сидять під дощем, так вони доглядають за пір'ям. Часто цікаво бачити, коли є можливість сховатися в притулок, сови із задоволенням сидять під проливним дощем. Які вони чистюлі! Щось цікаве, почуйте й наступного разу. До побачення!